8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного бійця поранено на сході країни минулої доби. Попри домовлене перемир'я, окупанти здійснили 3 обстріли, причому неодноразово відкривали вогонь із мінометів. Тиша на сході встановилася лише з 16-ї години. Без обстрілів минулої ніч. Українські армійці зміцнюють оборону, бо не надто вірять у миролюбність агресора. Із Зайцевого матеріал наших кореспондентів. Ну там 50 метрів до них. Селище Зайцеве фактично це передмістя Горлівки. Лінія фронту тут проходить по вулицях. 2/3 населеного пункту контролюють українські солдати, решту – окупанти. Відстань між укріпленнями сторін мінімальна. Можна докинути навіть ручну гранату. От видно їхні бойниці зразу. Буквально 1,60 метра оцього горбки. Хлопці кажуть, бойовики затихли. Бійці пов'язують це з черговим перемир'ям. То по нас вони вже щось перестали стріляти. Та чи довго триватиме таке затишя? Українці не вірять, що бойовики дотримуватимуться цілковитої тиші. І останні підтверджують це. Стрілкова зброя. То що це? Напередодні російські найманці 4 години обстрілювали Зайцеве. Від займистих набоїв згоріла одна хата. Ворог застосував майже увесь свій арсенал. Мовчала хіба що важка артилерія. РПГ, ДШК, ПКМ, АК. Ну, міномети б'ють аж у село. Сюди в ним то мала відстань, щоб вони своїх не зачепили. А нещодавно двоє ворожих диверсантів зробили навіть вилазку. Підповзли до наших позицій, хотіли закидати гранатами. Та наші їх засікли. Ну, підспустили ще на ближню типу відстань, щоб краще влучити. І один утік, а другий вже не встиг. В темнік подивився, не в тім і в теплік. Побачив, дав бой. Військові просять на позиції працювати дуже хутко, бо ворожі кулі прошивають геть усе. Шмат заліза, що закриває бійницю, немов решето. Навіть мішки з піском не витримують. Степан каже, ця пробила бруствер, просвистіла над вухом і врізалася в глиняну стіну. Ще гаряча була, мабуть. Так, ще яка гаряча. Під час відносного затища обидві сторони зміцнюють позиції. На тому боці чутно гуркіт ворожої важкої техніки. Чути, що і гусенична техніка, типу БМП, щось прогривається, і деколи привозять, під'їжджають Урали, якісь там, може, то боєприпаси підвозять, там щось таке. Тож і наші солдати не розслабляються. Кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Ігор Левонок, Андрій Костюк, Сергій Байдала з Донеччини. Новини телеканал Інтер. Трагедія у Бердичеві. В одному будинку за невідомих обставин померло 8 людей. 2 дорослих, їхні діти та онуки. 3-річний хлопчик і дівчинка-немовля. Серед загиблих також 2 сусідки. Ознак пожежі у будинку не виявили, тож фахівці розглядають версію отруєння чадним газом. Кімнати опалювали дровами. Слідство триває. Зараз він лісницю. Син біліться на лісницю, щоб вікно подивився зверху. Такого. Побачу, що лежать всі. Ти палили раз дровами, палили, трошки підпалювали дровами, трошки палили газом. Ти таке десь забило. У лікарні на Буковині підкинули немовля. Медики знайшли новонародженого хлопчика у спеціальному вікні медустанови. Як почувається маленький знайда, дізнавалися мої колеги. Цього малюка підкинули. Лежав у вікні пологового відділення. Охайний та доглянутий. Поруч із немовлям лікарі знайшли записку. Було видно, що позаботилися о ньому. Вот. І то, що записочка була, що прививочки є. Значить, родився где-то в роддомі. Не надумав. Це маленьке щастя. Його бросили, але тут його всі люблять. Крихітного знайду оглянули. Хлопчику немає навіть тижня. Вагою 3 кілограми, з ростом 53 сантиметри, цілком здоровий. А ще надзвичайно активний, розповідають лікарі. Чому рідна мати вирішила залишити дитину, лише здогадується. Та шукати жінку не будуть. Головне, що та не покинула немовля де-інде. Саме віконечко життя розташовується в такому місці, де менше є вікон для того, щоб це було анонімно. Воно передбачає. Тому, якщо шукати маму, то маму можна шукати тільки думавши про стан її здоров'я. А для того, щоб її наказати за те, що вона принесла дитинку, це буде неправильно. Лікарі вирішили самі дитя не називати, чекали священника. Той погортав календар і запропонував – хлопчик буде Ярославом. Хрещається раб Божий Ярослав. У Ярослава аж 18 хрещених батьків. Це породі
неділі місцеві жителі та працівники лікарні. Є і перші подарунки. Дізнавшись про крихітку, небайдужі почали приносити одяг, підгузки та іграшки. Зараз в Ярика повний кабінет гостинців. Вже багато дзвінків, багато пропозицій, але справа в тому, що не ми це вирішуємо. Мама має право на два місяці на те, щоб передумати і забрати свою дитинку до себе. Краще мамки, напевно, немає нікого. Найближчі два місяці Ярослав пробуде в лікарні. Якщо ж матір не одумається, хлопчику шукатимуть нових батьків. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Сам на саме з недугою. Онкохворих в Україні не забезпечують необхідними ліками. Не вистачає медикаментів навіть із національного переліку препаратів, затвердженого Кабміном. Чому українці змушені купувати своє здоров'я? Про це далі. Лікуватися не можна померти. Де поставити кому в цьому реченні залежить передусім від фінансового становища самого онкохворого. Ситуація, де повністю бремя фінансове лічення рака переложено на пацієнтів, така тільки в Україні. Щоб зняти з пацієнтів цей фінансовий тягар, МОЗ оголосив спеціальну програму – національний перелік медпрепаратів, у якому визначив ліки, життєво необхідні для тяжкохворих. За задумом, купувати їх повинна держава. Але ось у лікарнях на ці медикаменти справжній дефіцит. Держзакупівлі становлять усього 15%. На даний момент в онкологічних диспансерах немає препаратів за 2017 рік. Навіть деякі препарати не поступили за 2016 рік. Навіть ліки, які в онкодиспансери надійшли, уже застарілі, кажуть громадські активісти. Закупити ж аналоги у лікарнях не мають права, оскільки у переліку МОЗу вони не вказані. У міністерстві натомість запевняють, препарати ефективні і вони готові купити ще ефективніші, але лише після того, як придбають ліки зі списку. Однак наразі, мовляв, немає грошей навіть і на них. Ні в одній області ніколи у нас не було поняття 100% покриття пацієнтів ліченням, навіть тих, хто входять в цей нацперелік. Поки ми будемо реформувати і произносити чудесні речі, о том, що тендери будуть, тендери пройдуть, люди просто гибнуть від того, що вони переривають лічення. Про цю історію ми розповідали ще минулого місяця. У Наталії 4 роки тому діагностували рак молочної залози. Вона його перемогла. Але за півтора роки стався рецидив з метастазами у легені, печінку і кістки. Лікування дороге, майже $2000 за сеанс. Грошей у жінки немає, і лікування довелося зупинити. Но вы же сами понимаете, что покрыть 100% всех лекарств, ну, больных, это нереально. Это сказали, что вот этот список, он будет пересматриваться раз в полгода. То есть вот мы ждем, я так понимаю, июня месяца, чтобы Кабмин пересмотрел препараты, которые не вошли в список, и, возможно, он их включит. А поки Наталія і тисячі українців чекають на вирішення бюрократичної проблеми, сподіватися доводиться тільки на себе. Є гроші, є лічення. Немає грошей, немає лічення. Богдан Вербицький, Володимир Самченко, Станіслав Кухарчук. Новини телеканалу Інтер. Протести в Чехії. Люди обурені обранням депутата від Компартії Зденика Одрачика головою Державної інспекції Ради безпеки. На цю посаду Нижня палата парламенту призначила його з третьої спроби. Після такого рішення мітингувальники вийшли на вулиці великих міст, зокрема і столиці Праги. Розмахували стягами Чехії та ЄС, деякі прийшли з плакатами «Досить комуністів». За часів Чехословаччини Одрачик був співробітником Служби безпеки країни і брав участь у розгонах антикомуністичних демонстрацій. У Мексиці поменшало метеликів монарх. Вчені зафіксували, цьогоріч зимувати до країни прилетіло на 15% менше цих комаха, ніж зазвичай. І пов'язується із торішніми ураганами і штормами. Монарх – це найвідоміші метелики Північної Америки. Вони мають темно-помаранчеві крила з чорними прожилками і білими плямами. Більше новин у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.